Друзі, всім привіт і далі виконуємо завдання в Варкрафті. Сьогодні в нас виходить таке завдання. Зараз я вам покажу. Охота на крупної діч. Друзі, нажимаємо прийняти це завдання. Це завдання вже відкривається додатково після того, як ми виконуємо по три ключових завдання в кожного із цих, що тут є NPC. Тобто це виходить охота на тігрів, охота на пантер та охота на ящерів. Після цього, як ми виконуємо цих всі 9 завдань, цих трьох різних NPC, у нас відкривається ось таке завдання, яке ми зараз будемо виконувати. Друзі, ну, понятно, що ви його виконали, раз ви до нього дійшли і дивіться зараз це відео. Друзі, хочу, щоб ви поставили під відео лайк та підписалися. Коротше, біжимо виконувати це завдання. Бачимо на карті, ось місце знаходження, це Бангалаша, чи як він там називається, цей... Коротше, голова Бангалаша, да. Коротше, нам треба цього моба вбити, він там 43-го рівня та елітний. Я думаю, я один впораюся, так що, друзі, буду я вже на місці, то там вже продовжимо. Так, друзі, підбігаю я до цього місця, де нам потрібно буде цього Бангалаша вбити, коротше, тігра великого якогось там. О, його вже вбили, друзі, ось він лежить. Значить, він от респавниться ось в цій зоні. От де я зараз, ось в цій зоні він респавниться, так що будемо чекати респавна, і після цього вже ми продовжимо. Друзі, зараз респавнився цей Бангладеш, цей моб, що я хотів його вбити, ну, що нам потрібно, коротше, вбити, кажу. Коротше, друзі, лупи він непогано, не знаю, чи я його вб'ю, але постараюся. Так, друзі, да, впорався я один з ним. Все, вбили ми цього Бангладеша. Друзі, потім відкриваємо карту і бачимо, нам потрібно повернутися до того NPC, в якого ми брали це завдання. Все, біжимо туди, там вже продовжимо. Так, добігаємо, коротше, до NPC, в якого брали завдання. Ось він тут вже очікує нас. Розмовляємо з ним, віддаємо голову, друзі, і вибираємо собі. Чи дробовік, чи лук. І все. А, треба вибрати, ну добре. І все. Завдання ми виконали. І в нас, здається, ще нам відкривається достіження, яке нас, виходить, за що тут напише. Виконати всі завдання в тенісу доління охотників на крупної душі. Ну, типа всіх експедицій, всіх їхніх завдання треба було виконати, щоб отримати таке достіження. Яке зараз покажу. Ось таке. Так, ну все. Все, друзі, всім дякую, що дивилися відео, всім гарного настрою, пока.